У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, українці переплутали послаблення карантину з його скасуванням. І миттєво забули про дотримання протиепідемічних правил. Продовжують ігнорувати соціальну дистанцію та засоби індивідуального захисту і дніпряни. Іноді забуваю все-таки, і не одягаю маску, іноді, коли захожу в магазин. Дистанцію іноді не тримуюсь. Це все ерунда. Ну, маски пользуюсь, ну а так, в принципі, ні. З маскою на підборідді, в руках, під носом або взагалі без неї. Таку картину ми побачили в деяких маршрутках та трамваях Дніпра. Однак, побачивши камеру, люди дружно вдягнули засоби індивідуального захисту. Виправдовуються, були без масок, бо жарко. Звісно, душно. Я ще так підвіржена. Це душно. Хочеться зняти, звісно, але стараємося, щоб не знімати. Водії ж, в свою чергу, кажуть, простежити за кожним неможливо. Їхня справа – проконтролювати наявність маски у пасажира на вході в транспорт. А далі можна лише покладатися на сумління людей. Без маски не пускаємо в салон пасажира. Ну, не слідиш за всіми, 55 чоловік сидить. Намагаються слідкувати за дотриманням карантинних обмежень і в торговельних мережах. Однак все частіше можна побачити покупців без масок і касирів, які не відмовляються їх обслуговувати, як було на початку карантину. Крім того, чимало жителів Дніпра взагалі не вірять в існування коронавірусу, тому не зраділи продовженню карантину. Я не бачу такої опасності в місті. Із моїх знайомих, близького і дальнього оточення ніхто не заболів. Все працює, а гроші є брати. На останньому засіданні уряд, занепокоєний погіршенням ситуації з захворюваністю на COVID-19, подовжив карантин до 31 липня. Також урядовці розглядають оновлений підхід до адаптивного карантину. Зокрема, він передбачає можливість посилення обмежень в окремих регіонах, де ситуація загострюватиметься. Ми розуміємо, що люди втомились від карантину в будь-якій формі, проте наразі немає більш ефективного способу протистояти цій хворобі і поширенню цього вірусу. Тому закликаю українців не розслаблятись. Масочний режим, дезінфекція, соціальна дистанція – це, власне, ті заходи і засоби, які допоможуть кожному з вас, вашим близьким, всім нам вберегтися від цієї хвороби. На жаль, громадяни продовжують нехтувати правилами. 18 квітня в Україні встановлений черговий антирекорд – 829 нових захворілих на COVID-19. Це вже третій антирекорд за останні кілька днів. Тому експерти вкотре наголошують – частіше мийте руки, не забувайте про засоби захисту та дотримуйтеся соціальної дистанції. Бо карантинні обмеження ніхто не скасовував. І за їх порушення можна отримати чималенький штраф. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».